гуляй і вичитай гурток людини довкілля. І сьогодні ми будемо робити ось таку новорічну рамку. Для цього нам знадобиться використаний папір та реклама. Для виготовлення рамки нам знадобиться також ось такий картон, простий олівець, ножниці і клей. І так, для початку ми розрізаємо папір на полоски. Далі ми беремо простий олівець і скручуємо це все у трубочки. Далі беремо клей і заклеюємо. Для рамочки нам знадобиться 8 трубочок. І так, приклеїмо трубочки на картон. Після цього у нас виходить ось така рамочка. Далі обрізаємо лишнє. Після цього у нас виходить ось така рамка. Далі ми будемо приклеювати до неї паличку, на якій наша рамка буде стояти. Ось такі рамочки в нас вийшли. Рамки можна використовувати під різні свята. І ще їх можна прикрасити, як ось на цій. З вами був гурток «Людина і довкілля». Всім до побачення!